Так, друзі, ну ще раз доброго ранку тим, хто до нас доєднався. У нас сьогодні бадьорий ефір. Після реклами повернулися заряджені на позитивний настрій. І зараз у нас будуть новини Піднебесної, адже на зв'язку із нами Олександр Николишин. Саш, доброго ранку. Чуєш? Вітаю вас. Привіт, Саш, привіт. Слухай, давай почнемо з першого питання. У Китаї святкують свято Цінмін. Це день поминання померлих. Одне з чотирьох найважливіших свят Китаю. Розкажи докладніше. Так, це дуже важливе свято. Воно має взагалі десь близько 2500 років історії. Воно пов'язане із культом предків, який ще був у Древньому Китаї. Дуже поважно ставилися до своїх померлих родичів древні китайці. Це збереглося впродовж століть. І досі, ось на початку квітня, це переважно десь з 4 по 6 квітня припадає це свято, китайці йдуть на могили до своїх померлих родичів, щоб їх згадати, щоб прибрати ці могили, запалити благовонії, спалюють навіть такі жертовні гроші. Вважається, що душам померлих гроші потрібні навіть у подобічному світі. А зараз із новими технологіями роблять жертвопринесення навіть в інтернеті. Кладовища перенесли бази даних у мережу, і прямо там можна таку типу віртуальну благовонію запалити. От ще це свято, воно, до речі, перекладається, Цінмін перекладається як чисте світло. І справді в ці дні, якраз на початку квітня, стоїть дуже світла, чиста погода, і прийнято подорожувати в цей час. Минулого року через епідемію коронавірусу, якраз тоді Китай почав тільки відходити від цієї епідемії. Звісно, про жодні подорожі мови не могло бути. Цього року все змінилося знову. За три дні вихідних було здійснено десь 144 мільйони поїздок. І це більше ніж на 140% більше порівняння з минулим роком. А поїздки авіатранспортом взагалі перевищили на 250% показники попереднього року. Олександре, ми ще знаємо, що у Китаї опублікували білу книгу про боротьбу з бідністю, в якій підбили підсумок роботи КНР у цій сфері за останні десятиліття та надали основні взагалі статистичні дані. Що ж там, все ж таки побороли бідність чи ні? Ну, автори книги стверджують, що побороли. От там дійсно вказуються дані за останні десятиліття, але більше звертається увагу саме на попередні 8 років після 18-го з'їзду КПК, адже ці роки вони були ключовими у боротьбі з бідністю. Потрібно було вивести за межі бідності такі найбільш злиденні верстви населення, яким найважче було позбутися бідності. І автори книги стверджують, що Китаю це вдалося. І вони кажуть, що це успіх не лише Китаю, а це дуже важливе досягнення в глобальному масштабі, адже в Китаї живе 1/5 населення світу. Вони також стверджували, що боротьба з бідністю – це не лише про кошти, це також про освіту, про медичне обслуговування, про доступ до інфраструктури, до хорошого житла. І Китаю знову ж таки вдалося покращити ситуацію в цих сферах, і наводяться деякі статистичні дані, я згадаю такі основні. Отже, за останні 40 років з часу початку політики реформи відкритості за китайськими стандартами за межі бідності вийшло 777 мільйонів людей. За останні 8 років з них 100 мільйонів людей вийшли з бідності. З 2013 року наявний дохід на душу населення зріс із близько 900 доларів у 2013 році до 1845 доларів у 2020 році. Коефіцієнт отримання обов'язкової 9-річної освіти склав близько 95%. 99,9% сільського населення охоплені системою базового медичного страхування. А ще до 2020 року у бідних регіонах було прокладено, а також реконструйовано понад 1 мільйон кілометрів доріг. І цього вистачить, щоб 27 разів обітнути земну кулю по екватору. Надзвичайно. Взагалі так. Китайці молодці у цьому. Надзвичайно прогресивна країна. Ну і ще не можемо не запитати про вакцинацію. На якому нині вона етапі в країні?
Ну, вакцинація продовжується. Стабільно щодня вакцинуються люди. І я хочу похвалитися своїм власним досвідом. Сьогодні зранку я зробив перше щеплення. Ага. О, ми вітаємо тебе, Саш. Дякую. Я скажу, що дуже все організовано, добре було. В нас зібрали інноземців з нашої роботи. Хто мав бажання зробити щеплення, привели в пункт, де роблять щеплення. Там ми зайшли, таке дуже просторе приміщення, були розставлені стільці десь в одному метрі один від одного. Ми всі чекали спокійно, потім прийшли, підписали документ, що ми це робимо добровільно. Нам зробили щеплення, зовсім не боляче, вакциною від компанії Sinovac, до речі, яку в Україну теж Китай поставив і ще збирається, наскільки пам'ятаю, ще має поставити. І потім ще потрібно було півгодини почекати в спеціальному залі очікування, щоб подивитися, чи не буде якихось побічних ефектів. Все нормально, зараз я скажу, нічого не болить. Хіба що трошки сонний, але я не знаю, може це я просто дуже добре в обід поїв. То ти просто з нами ще не спілкувався, тому що у нас бадьорий настрій. Слухай, ми тобі бажаємо гарного, міцного здоров'я, молодець, що вакцинувався, це взагалі зараз найважливіше. Дякуємо тобі за останні новини з Піднебесної, взагалі, що вів нас у курс справи. У нас на зв'язку був Олександр Николишин, працівник китайської медіагрупи. Так, друзі, ні для кого не секрет, що людиною керують звички. Одна з найкращих звичок – це завжди бути у курсі подій і отримувати найактуальнішу інформацію. Її ви можете отримати на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа». Будьте першопрохідцем з отримання інформації від нас, натисніть на дзвіночок і це точно вдасться. We'll be right back.